ветка? Да, вторая ветка. Вот так ложится посередине. Да? Нет, так само можешь ложить, но только вот, чтобы половина вот этой не занимала. Вот вы уявляла, что вот она голая, вот с косами длинными. Мне казалось, она страшная в детстве, что она страшная. Может, она и красива была, мне казалось, что пожали, так значит страшная. Дети, помогайте. Моя русалка, перш за все, буде накерована на то, каб допомагати вязковцам, і каб добре родила усе в гэтым годзі, і каб щастіла. Русалка в житті поймає, а коли-то волошка така була, тіла в житті, ми ще веночки пляли. І от родителі кажуть, не ходіть, бо русалка там сидить. Щоб діти боялися. Вот так, що от русалка прийде до зараз, ти куди до вот такої. А сама молода, пойду ко мору, пойду ко мору. Щоб огонь усі забрав хворі, а нам дав усім доброго здоров'я. Так що святіться і приговарюйте. І по возрасту. Приговарюйте. Дай Бог здоров'я усім. Да. І миру всього. Святіться усім. Сонечко. Дядом, не русалочка, вставай, вставай. Жита по одну сторону, жита по другую. А русалка что, в житі? А мать ей говорит, занесите, да глядите хорошо, бо як выйдет русалка, так смоловую цицку дашь. Да. Так боялися, так ідеш пов жита, так уже так тремтиш. Уже жита міновав, і вже все. Все вже. Добре. Ось зараз додому прийдуть, і я прийду теж. Я за цей свій вінок і положу на капусту, щоб капуста росла така велика і широка, як я. Очистили, коротше, ми свою вёску від русалок. Все вже. Да. Можемо жити. І як пойду я за водой, возьму старого з собою. Ой, калина, ой, малина, возьму старого з собою. Ой, калина, ой, малина, возьму старого з собою. Возьму старого.